Закарпатці продовжують хворіти на інфекційні хвороби. Епідемічна ситуація захворюваності в області зберігається напруженою. З початку 2024 року в регіоні зареєстровано 551 випадок захворювання на інфекційні хвороби, що є лише на 2% більше, аніж за аналогічний період 2023 року, коли ми спостерігаємо, як поступово інфекційна захворюваність повертається в допандемічні рівні. Інфекційні хвороби, як і в попередні роки, спостереження реєструвалися переважно серед дорослих. Серед дітей зареєстровано 226 випадків інфекційних хвороб, і кількість їх збільшилась на 18% у порівнянні з минулим роком. Останні два місяці закарпатці найбільше хворіли на кишкові інфекції та туберкульоз. В поточному році ми виявили 6 випадків кашлюку і 23 випадки епідемічного паротиту. Щодо особливо інфекційних інфекцій, то вони становлять 3%, тобто зареєстровано 9 випадків лептоспірозу, що є дуже нехарактерно для даної пори року, а також 5 випадків хвороби Лайма. Спостерігаємо наразі збільшення кількості випадків серед окремих нозологічних форм порівняно із аналогічним періодом минулого року, а саме мінгококової інфекції. У нас є зростання із 5 до 13 випадків вірусних гепатитів, з 58 до 160 випадків. На 48% відбувся і зріст ГРВІ. Майже 400 жителів хворіли і на COVID-19. Епідеміологи розповідають, закарпатці неохоче йдуть вакцинуватися від грипу. Відтак, зріст хвороби спричинений саме відсутністю колективного імунітету. Вакцини ж вистачає, і вже незабаром її отримати можна буде прямо в аптеках. Тобто аптека, яка отримала ліцензію на медичну практику, одразу після продажу вакцини зможе зробити щеплення. Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання, інструментів, проходження фармацевтами навчання, власне, щодо безпеки вакцини, правил організації щеплення, техніки проведення, а також надання домедичної допомоги та за невідкладних станів. В області також є критичною ситуацією по охопленню вакцинацією проти дифтерії та правця серед дорослих, низькі показники і ущеплені проти поліомієліту в 14 років. Прогнози тут невтішні, кажуть медики, адже від спалаху цих хвороб може захистити тільки колективний імунітет. Епідеміологи нагадують, вакцини наразі в області є достатньо, тож всі охочі мають нагоду подбати про своє здоров'я абсолютно безкоштовно, звернувшись до сімейного лікаря.